Відкривати новий штаб НАТО у Вільнюсі особисто приїхав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Офіційна назва штабу центр інтеграції сил північноатлантичного альянсу. Нову структуру НАТО створили для координації міжнародних навчань та сил швидкого реагування на випадок кризи у регіоні. Тут працюватимуть 40 офіцерів з 10 країн блоку. НАТО має відреагувати. Ми повинні адаптуватися до змін, які відбуваються навколо нас. За останній рік ми побачили натиск Росії, яка несе відповідальність за агресивні дії, особливо в Україні, за нелегальну анексію Криму та за тривалу дестабілізацію на сході України. Тому НАТО має реагувати. Штаб-квартира НАТО розташована у Брюсселі, в Бельгії. Постійних загальновійськових штабів Альянсу зараз три в столиці Португалії, Лісабоні, у Нідерландському Брюнсумі та в італійському Неаполі. Нові штаби відкриють в Естонії, Латвії, Литві, Польщі, Румунії та Болгарії. Ще чотири роки тому тодішній генсек НАТО Андерс Расмусен планував скорочувати бюджет блоку. Експерти говорили про можливе закриття чотирьох з одинадцяти військових баз Альянсу. Радикальна реформа військової організації блоку передбачала і скорочення натівського персоналу в Європі на п'ять тисяч людей. Сьогодні ситуація докорінно змінилася. Країни-члени альянсу збільшують оборонні видатки і розміщують у себе військових і техніку зі США на саміті НАТО в Уельсі. Торік вирішили сформувати мобільну групу швидкого реагування з п'яти тисяч військових, які будуть здатні за 24 години розгорнути свої сили у країнах Балтії. НАТО чітко дав зрозуміти, що не буде на постійній основі розміщувати контингент на території нових членів альянсу. Про це чітко йшлося на саміті у Уельсі. Взагалі було б добре повернутися до ідеї про скорочення та контроль за озброєннями. зараз в Європі та в Росії проходять наймасштабніші після закінчення холодної війни навчання. У зв'язку з цим аналітики британського центру. European Leadership Network підготували доповідь, у якій доводять, що масштабні маневри Росії і НАТО можуть збільшити вірогідність війни у Європі. Однак в європейському Карнегі центрі аналітики так не думають. по перше, з боку заходу навчання значно менше за обсягом. Ці маневри, які проводить Росія на кордонах з країнами Балтії або біля східних кордонів України, не йдуть в жодне порівняння з маневрами НАТО. У НАТО очікують, до саміту альянсу у липні наступного року всі нові штаби приведуть у стан повної бойової готовності.